Конотопчанам напряму до Одеси не доїхати. Вже тривалий час посадка та висадка пасажирів деяких потягів у Конотопі заборонена. У цей список потрапили поїзди, що рухаються також до Хмельницького та Жмеринки. Місцеві депутати партії «Укропи» з таким рішенням «Укрзалізниці» не згодні. Кажуть, невідомо чим керується керівництво залізниці, висуваючи такі заборони. Це для нас дуже велика проблема. Бо люди не можуть потрапити з Конотопу до інших міст. І з вузлової станції міста Конотоп перетворюється у якесь село. На конотопську проблему звернули увагу і народні депутати-укропівці. Я як народний депутат звернувся до генерального директора «Укрзалізниці» з вимогою поновити зупинку, рух транспорту, який би зупинявся і дозволяв людям використовувати цю послугу. І кожен із нас, споживачів, має на це право. Нардеп Віталій Купрій говорить, найімовірніше таке рішення «Укрзалізниці» пов'язано із тим, що підприємство намагається зекономити. На жаль, «Укрзалізниця» – підприємство, яке має дійсно ефективно працювати. Воно намагається економити на людях, воно закриває станції для пересування, тепер створює цим незручності. Відтак, укропівці обіцяють найближчим часом сприяти вирішенню питання, що вже майже півроку турбує конотопчан.